Добрий день, шановні друзі. Я Величко Марія і представляю нашу найкращу в університеті кафедру української мови та літератури з іноземних мов та перекладу Інституту філології та масових комунікацій. Я не дарма сказала, що наша кафедра одна з найкращих, тому що вона пропонує надзвичайно широкий арсенал вивчення як рідної української мови, так і мов іноземних, західноєвропейських і навіть екзотичних східних. І ясна річ, що володіння цими мовами це не лише певний набір знань, умінь, навичок в мовленнєвій діяльності, це не лише знайомство з культурою та літературою, але і дуже важлива складова вміння ці знання, уміння, навички передати іншим. Тому дисципліна, яку я викладаю, методика навчання іноземних мов, є надзвичайно важливою в вашому майбутньому. Справа в тому, що освітня програма в університеті Україна є дійсно унікальною. Вона дозволяє з дипломом бакалавра отримати ще й кваліфікацію вчителя іноземної мови. Ми проаналізували досвід багатьох провідних українських закладів вищої освіти і з'ясували, що лише деякі з них також надають подібну кваліфікацію, але в переважній більшості вже магістрам. Тому наші студенти, наші бакалаври мають унікальну нагоду вже після 4 років навчання спробувати свої сили в професійній діяльності, у діяльності викладацькій. Методика навчання іноземної мови, як, власне кажучи, методика будь-якої іншої дисципліни, бере свій початок з педагогіки. А педагогіка, як відомо, складається з 2 великих розділів: це теорія навчання або ще дидактика та теорія виховання, інший великий розділ. Повернемося до дидактики і скажемо, що вона розглядає такі ключові поняття, які нам надзвичайно знадобляться, які ми вивчаємо на своїх заняттях, приділяємо цьому дуже багато уваги. Такі загальнодидактичні поняття, як зміст освіти, він відповідає на питання, чому вчити. Цілі навчання ми повинні знати, для чого ми це робимо. І, звичайно, відповідь відповісти на питання, а як же вчити, за допомогою чого, нам допомагає саме методика. Це арсенал прийомів, методів та засобів, дякуючи яким досягається головна мета – оволодіння іноземною мовою. І коли ми більш прицільно аналізуємо методи навчання іноземних мов, ми доходимо до такого висновку, що ідеального методу не існує. І якраз майстерність вчителя полягає в тому, щоб комбінувати різні методи, різні прийоми і підходи в залежності від конкретної ситуації, від рівня знань у своїх підопічних, від вікових та індивідуальних особливостей учнів. Тому ми ознайомлюємося на парах з усіма наявними, пропрацьованими і втіленими в практику на сьогодні методами, визначаємо їхні сильні та слабкі сторони, вчимося планувати свою подальшу майбутню діяльність. Звичайно, вивчення методики навчання іноземних мов – це лише перший крок. Також на наших студентів чекає практика, де вони мають нагоду відчути себе в ролі вчителя і якраз
реалізувати весь той запас методів, з якими ознайомлювалися на парах з методики. Тому дуже важливо для всіх нас, для філологів, для тих, хто планує нести як рідне, так і іноземне слово в широкі маси, формувати всебічно розвинену особистість. Дуже важливо вміти навчити іноземній мові, привити у учнів любов та цікавість до цього предмету. І саме методика дає вам можливість відчувати себе впевнено в ролі вчителя і мати можливість реалізувати себе в освітянській професії. Тому запрошую всіх на пари, запрошую всіх на заняття. Сподіваюся, це буде не тільки цікаво, але й корисно для вас, для вашого майбутнього, в якому ви маєте бути впевнені. Дякую.